Зі сміттям у незвичний спосіб борються у Сенегалі. Тут немає переробних заводів і сортувальних центрів, тож аби непотріб не лежав просто на вулиці, його перетворюють на меблі. У столиці Сенегалу Дакарі нині 400 симпатичних столиків і лавочок, виготовлених із шин та пластику. Про африканський екодосвід Марта Вишневська. Тут немає потужних заводів по переробці сміття та сортувальних центрів, однак ладнати з відходами навчилися. У Сенегалі зі старих шин та сміття роблять структурні меблі для вулиць та скверів. Нам не потрібна електрика. Вся сировина у нас просто під ногами. Це старі шини, сміття, пластик. Все безкоштовно. Процес створення меблів з відходів надзвичайно простий. Спочатку старі шини щільно набувають сміттям та пластиком і засипають піском, аби створити основу. Потім конструкцію огортають дротовою сіткою, покривають сумішшю цементу та води і залишають висихати. Ми скорочуємо кількість сміття, можна сказати, переробляємо його. Відтепер пластик та поліетилен приносять користь, а наші вулиці чисті й гарні. Ідея екопроекту народилася у невеличкій школі неподалік столиці Сенегалу – Дакару. Сировини для реалізації задуму виявилося більше, ніж достатньо, адже щороку країна продукує понад 2 мільйони тонн сміття. Раніше було так. Хтось купує воду у пластиковій пляшці, випиває і просто викидає її під ноги. Ми змінили це. Відтепер з'являється розуміння, що зі сміття можна зробити щось корисне. Після успіху нашого проекту у школі навіть встановили сміттєві баки. Важливо, щоб у школах було чисто, адже коли учні бачать гарний приклад, вони розуміють, як необхідно робити. Всім приємно жити у чистоті. Нині столицю Дакар прикрашають 400 різнокольорових столиків та лавочок, а також десятки квіткових горщиків. Для їх створення використали 900 старих шин та 60 тонн сміття. Тим часом проект екомеблів набирає обертів по всьому Сенегалу. Загалом по країні на корисну справу пішло 16 тисяч шин та 17 тисяч тонн сміття. Подібні проекти запускаються також у Тунісі, Марокко та Ефіопії. Марта Вишневська, Факти, ICTV.